Вже цієї суботи в Миколаєві на Соборній площі відбудеться фестиваль богатирів «Муромець-фест». Це перший виїзний захід такого масштабу, і Миколаїв став пілотним містом, яке приймає найсильніших людей планети. На що чекати миколаївцям 23 березня, розповіли організатори фестивалю в ході прес-конференції. Гості фестивалю стануть свідками реєстрації одразу двох силових національних рекордів. Чотири українських чемпіона та рекордсмени світу – це Павло Гайша, Денис Дубровський, Сергій Пономарьов та Артем Ушенко – разом тягнутимуть 8 фур. А рекордсмен Guinness World Records Олег Тягнезуб спробує перевершити власний рекорд і підняти зубами вагу 200 кілограмів. До цього він піднімав 165 кілограмів. І в такий спосіб ми ще раз привернемо увагу до Миколаївщини, нагадаємо про нашу кімерію. Нагадаємо про наших нащадків, згадаємо все, що відбувалося тут, всі легенди, які є. І будемо готуватися до туристичного сезону. Окрім видовищних шоу та рекордів, каже організатор фестивалю Юлія Курохтіна, на відвідувачів заходу чекатимуть майстер-класи, конкурси, змагання, автограф-сесія зі стронгменами, працюватиме дитяча зона. Це такий повномасштабний фестиваль, на який ми запрошуємо абсолютно всіх. Буде змога прийти із і родинам, і молоді, і абсолютно будь-якому віку. Тобто ми намагаємось зробити його цікавим абсолютно для всіх відвідувачів і чекаємо 23-го, початок об 11-й. Очікується, що участь у фестивалі братимуть заслужений майстер спорту України Василь Вірастюк та президент Федерації стронгменів України Сергій Конюшок. Вони були присутні на прес-конференції за допомогою скайп-зв'язку. За військ таємничості ми зробимо дуже ефектне шоу з вантажівками. Ми вже зараз порадились і не тільки один рекорд, а ще декілька рекордів. Можливо, якщо Савченко буде себе добре почувати, так стане співучасником. Один-один. Бо у нас така функція також продумана. Це буде дійсно ефектно. А Василь Вірастюк порадив миколаївцям брати із собою на фестиваль спортивну форму. Тому що у нас тут будуть майстер-класи, які будуть показувати наші хлопці, спортсмени, богатирі. Буде, сподіваюся, цікаво і не зовсім просто. Тому запрошуємо ще раз всіх мешканців Миколаєва, приходьте на Соборну площу, починаючи з 11 години, я думаю, ввечері на гостей свята чекатиме концерт від миколаївських музичних колективів, а хедлайнером фестивалю стане гурт «Скай». Наталія Якобсон, Олег Хусаїнов для МСН.